Друзі, всім доброго дня, мене звати Андрій Жильветро, я психолог, і сьогодні хочу говорити з вами простими словами про не дуже просту тему. Тему, яку не часто підіймають вголос через її делікатність. Це тема падіння лібідо. Падіння сексуального бажання, можливості, взагалі тяжіння, особливо зараз в умовах війни. І переважно будемо говорити про чоловіків. Хтось мені скаже, а хіба це не хвилює жінок? Звісно, хвилює, але зараз будемо говорити про чоловіків. Чому? Бо я так вирішив. Жінкам, до речі, можу порадити книжку Наомі Вульф «Вагіна». Наомі Вульф супер крута, реально потужна, класна, глибока книжка. Багато досліджень, відкриць наукових про відношення жінки до своїх статевих органів і як це впливає на самооцінку, на кар'єрні можливості зростання, на творчий розвиток і так далі. Коротше, Наомі. Я вам одразу скажу 3 ключові причини, які тиснуть на чоловіків, які проявляються в моїй практиці. Це гроші, а точніше їхня відсутність або дефіцит, це стосунки і сварки в стосунках. І третє, звісно, це оцей фон хронічної втоми, який призводить до депресії. Хтось мені скаже із чоловіків, це ж Андрюша, що ти розказуєш? Все нормально, от у мене взагалі немає проблем. Я знаю, що частина чоловіків так скаже, навіть коли в них є проблеми. Окей, це питання їхньої зрілості. Але дійсно є такі, в кого немає цих проблем. Такі чоловіки, в кого немає питань до себе і все чітко, ідеально. Можете, знаєте, що казати? Що у вас висока фрустраційна толерантність. Тому ви чітко, рівно рухаєтесь по життю, волосся назад закинули, і це відео взагалі можна не дивитись. А кому цікаво, поїхали. Отже, гроші, точніше їхній дефіцит і нестача. Оце коли починають там бісячі відоси знімати про те, що чоловік має заробляти там мільйони, я з ним не буду, якщо він там. Ти на це дивишся, думаєш, боже мій, в голові там є щось чи нема, ти падла, бачиш, що відбувається. Економіка валиться. Шмигаль той самий каже, що 3,5 мільйони робочих місць втрачено. ВВП впав на 30%. Коротше, не буду вас зараз з цим грузити, просто об'єктивний факт. Заробляти гроші в Україні більшості. Я не кажу про тих, хто сидить на схемах, на відкатах. Більшості реально складно заробляти. І це тисне на чоловіків. Чому? Слово «потенція» і потенціал, бачите, вони мають одне спільне коріння. Тобто, якщо я можу проявляти себе в соціумі, в суспільстві, реалізовувати свої бажання, досягати своєї мети, то мій потенціал розкривається. Що я відчуваю? Я відчуваю себе сильним і спроможним. Якщо ж я свій потенціал не можу реалізувати, то, звісно, моя віра в себе, в свої сили, як чоловіка, вона починає падати. Життєва стійкість і сила, вона проявляється в тому, наскільки ти здатний рухатися від невдачі до невдачі, не втрачаючи цього запалу, силу, ентузіазму, але реально це не у всіх виходить, бо люди не роботи, бо люди переживають, бо люди хвилюються, бо у людей є купа ще інших проблем. Хтось скаже, Андрюша, давай не ліпі, не розповідай нам тут казки, є ж там десь в селі якийсь Микола, Вася, Петро, ще хтось, який ніфіга не заробляє, який настругав там дітей, і все в нього класно виходить. Захотів зранку, захотів вдень, ввечері, все, іди сюди, бам-бам-бам, і він ніяких проблем. Я скажу, це правда, я з вами не сперечаюсь, дійсно, він може. Але цих чоловіків що відрізняє? Одне ключове принципове слово, значення – відповідальність. Бо той чувак, який сидить десь там в селі, йому похрен, йому пофіг на все. На гроші, на здоров'я, на дітей, те, що вони там брудні, голодні, на дружину, йому пофіг. Тому в нього і не виникає питань щодо себе. А ми ж всі хочемо, щоб чоловік був яким? Відповідальним. І тому той, хто рефлексує, хто переживає, хто хоче бути відповідальним за себе, за своїх близьких, дітей, дружину, він дійсно може переживати цей стрес, пов'язаний з грошима, тому що він не може проявлятися так, щоб відчувати і бути відповідальним. Далі, що ще нам важливо розуміти? Тестостерон. Тестостерон, чоловічий половий статевий гормон, він протягом останніх 2 поколінь за різною статистикою він знижується просто історично і стабільно. Тобто згадайте чоловіків, які були в 80-х, 70-х роках, і сьогоднішні чоловіки, вони відрізняються. Фізично і психічно. Тоді тестостерон був вищий, десь на 20-30%. Далі, плюс коли тобі стає 30 років, у тебе фізіологічно і індивідуально починає кожного року знижуватись десь на відсоток, 0,5%, 1% сам твій персональний рівень тестостерону. Тому
тобі ще складніше стає проявляти себе. А тестостерон з чим пов'язаний? З готовністю, можливістю досягати мети. Це якраз і є та вітальна сила, яка допомагає тобі розкривати оцей свій потенціал. Тому, звісно, в першу чергу треба займатися рівнем тестостерону, дивитися на своє харчування. Але щодо грошей, зазвичай це проблема в стратегії. Твоя стратегія взаємодії з грошима. Її треба передивлятися. Це ми можемо робити на наших консультаціях з клієнтами, я так роблю. Ми передивляємося, які ти застосовуєш взагалі зараз підходи і принципи взаємодії з грошима, бо вони в цей турбулентний час, вони можуть бути неактуальні. А ти намагаєшся то старе лікало накласти на цей нестабільний час. І воно не працює. Тому тобі треба ризикувати, треба дивитись, що виходить в інших людей, брати їхні стратегії і починати експериментувати, застосовувати це в своєму житті. Друга причина – стосунки. Хоча насправді для багатьох вона може бути першою і, по суті, єдиною. Ти можеш нормально заробляти гроші, але все одно відчувати, що щось не так. Чому? Або ви часто сваритесь. Бо якість ваших стосунків з твоєю жінкою, вона може бути поганою, токсичною, нездоровою. От уявіть сварку, чоловік і жінка починають сваритися, вона на нього щось говорить, він на неї стартує. Дівчата, ви ж не думаєте, що в цей момент він вас бачить і відчуває своєю рідною душою, своєю коханою жінкою, яку він... Ні. Ні. Саме в момент сварки він бачить у вас свого ворога. Так інстинкти працюють. Ти не можеш це переробити. Ти ні Будда, ти ні Ісус, ти ні якась світа. Ти проста людина, яка куча своїх є проблем. І тут, наприклад, твоя жінка на тебе кричить. У чоловіка виникає той самий рефлекс, який в нього з'являється, коли він свариться з іншим чоловіком. Він хоче його вдарити, просто дати йому в голову, щоб той присів і приліг. Але він не може так зробити з вами, бо ви його дружина. Він це усвідомлює, в нього виникає цей конфлікт. І всі чоловіки, які були в сварках, всі дуже добре знають цей момент, коли у тебе підіймається, залишається буквально крапля, одне слово, одна якась дія, і в нього падає планка. І тоді він вже себе не контролює. Може просто вибухнути настільки, що цей вулкан дуже складно буде загасити потім. Але перед тим, як він вибухне, що він говорить? Він просить жінку зупинитися, бо він відчуває, зараз вибух буде. Він і каже: стоп. Досить, не кажи, відійди, дай спокій, почекай, не чіпай, я тебе прошу. А що робить жінка? Не всі жінки, не треба мені зараз приписувати, що я про всіх. Окрема частина жінок так робить, а вона продовжує і врешті-решт доводить цього. А потім така жінка почне казати: а знаєте що, треба йому пройти тренінги з емоційного інтелекту, займатися своїм розвитком, емоційність, бо він не стриманий. Да? Ти точно так думаєш, що йому треба проходити? Він тобі попереджав, він тобі казав: стоп, альо, я зараз вибухну, хорош, не чіпай мене. А ти його чула? Це тобі. Я звертаюся до таких жінок. Тобі, вам треба займатися своїм емоційним інтелектом, бо ви не чуєте. Ви це провокуєте. І не треба мені розповідати, що це не так, це неправда. А потім, через певний час, жінка його запитує: ой, а чого ти такий став холодний до мене? А чого ти не проявляєш до мене? Мені не вистачає твоєї уваги. І дивується: а чого так? Так, а того так. Кожна сварка, коли оце відбувається, вона призводить до того, що чоловік закривається в собі. Бо через те, що він вибухнув, його роблять винуватим, і потім кожного разу, як кошеня, тикають носом: а ти тоді отак зробив. І він думає: ну, знаєш що? Коротше, я взагалі закрию, щоб ти мене не чіпала, я стану роботом, і хрен буду тобі ділитися і розповідати, що зі мною відбувається, що я відчуваю. Хоча він реально відчуває. В нього реально відбуваються процеси. Просто він же перестає довіряти своїй жінці, бо він знає, що якщо він розкривається в своїх чутливих якихось питаннях, це потім використовується тупо проти нього. Тупо проти нього це використовується, він просто закривається. І кожна така сварка, вона призводить до того, що цей час, коли чоловікові потрібен для того, щоб відновитися і прийти до свого нормального стану, він стає все більшим. Спочатку це години, згодом це дні, далі це тижні. І він в собі, він закритий. І оці сварки, вони просто елементарно створюють таку пропасть, як це буде, порожнечу, пропасть, ви зрозуміли, в стосунках. Я думаю, я вас трошки так зараз зачепив, можливо, качнув емоційно. В цьому напрямку треба ретельно зважувати і шукати коріння проблеми, через що ви найчастіше сваритесь. Чи відчуває чоловік себе в стосунках чоловіком, чи відчуває жінка себе в цих стосунках жінкою? А якщо ні, окей, то що цьому заважає? Давайте з цим розбиратися.
Це можна вирішити. Це треба вирішити. Третя, дуже розповсюджена причина, яка стала актуальною зараз, от в період хронічного стресу. Дивіться, у нас через цей стрес хронічний в мозку є така ділянка, вона називається амігдала. Це така дрібна штучка, яка реально відповідає за регулювання, відповідає за емоції, переважно за тривогу і страх. Так от, чим частіше ми знаходимося в цьому стресі, тим гіперактивніше працює ця амигдала, і вона просто фізично в своєму розмірі, через те, що регулярно надувається, вона збільшується. Воно призводить до тривожних розладів, до панічних атак і, врешті-решт, до депресії. Отже, якщо у вас є депресія, явна чи прихована, що таке прихована депресія? Прихована – це коли ваше тіло знаходиться в депресії, тобто у вас немає сил, бажання рухатись, ви ледь-ледь шаркаєте по цьому життю. А голова і настрій в цілому ще плюс-мінус адекватні, актуальні і працездатні. Так от, якщо у вас є депресія, ви, наприклад, приймаєте антидепресанти, то вам треба знати, що є лише 4 антидепресанти, які не впливають на лібідо. Зараз ви їх побачите на екрані. А інші антидепресанти, якщо ви їх приймаєте, особливо, якщо це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, СІЗС, ви можете так і бачити напис, вони зменшують і пригнічують лібідо, тому вам треба це знати і бути уважними. А тепер хочу, щоб ми з вами поговорили трошки про поняття норми кількості статевих актів в стосунках, що вважається нормою для різних вікових категорій. Наприклад, 18-30 – це 9-10 разів на місяць. Зважте, 30-40 років – це плюс-мінус 7 разів на місяць, 40-50 років – 5-6 разів на місяць, 50 плюс, там по можливості, скільки захочеться. Напишіть вашу думку в коментарях з цього приводу, як воно складається. Правда, я думаю в тому, що насправді у кожної пари своя індивідуальна динаміка цих сексуальних стосунків. І точно не треба ні за ким гнатися, ні на кого рівнятися. Важливо слухати свої бажання і дивитися на те, відчувати оцей нерв в ваших стосунках. Комусь навіть через 10-15 років мають інтим по декілька разів на добу. Супер, клас. А комусь може вистачати раз на тиждень, 2 рази на місяць. І це теж окей, нормально. Насправді важлива не стільки кількість, скільки якість. Бо є дослідження, які показують, що регулярний статевий акт, але такий посередній, він погіршує якість стосунків, ніж нечастий інтим, але такий, знаєте, настоявшийся, коли ти зголоднів. Зараз хочу поговорити з вами про оксид азоту. Оксид азоту. Зараз поясню, що це. Вам сподобається? Це прикольна штука. Що є важливим для нормальної роботи організму там, внизу? Стан судин. Що відбувається в хронічному стресі? Судини, вони звужуються. Логічно, що наша задача полягає в тому, щоб їх розширити, для того, щоб кровотік наповнював необхідні органи. А що необхідно для того, щоб розширювати судини? Хтось приймає віагру, бо в віагрі є сілденафіл, діюча речовина, яка тимчасово розширює дійсно судини, але це тимчасовий ефект, а нам потрібен стабільний ефект. І є класна, крута молекула, вона називається оксид азоту. Вона якраз розширює судини до нормального, природного стану. Отже, що впливає на кількість оксиду азоту в організмі? Це в першу чергу, я нічого не скажу зараз нового, це спорт. Не кардіо, це переважно фізичні навантаження, це мінімізація алкоголю і куріння, це достатній відпочинок і сон. Якщо у людини немає сну, я дуже добре розумію, що половина міста, наприклад, Києва, ховається, спить в метро. Я розумію, що сон – це розкіш для багатьох, але це не відміняє його важливість, бо якщо немає цього сну, то в людини взагалі дуже складно отримувати будь-які якісні результати в своєму житті. Вже зараз назву вам продукти, які є супердоступними будь-кому, які якраз таки стимулюють оксид азоту, щоб розширювати судини. Що це за продукти? Це шпінат, це буряк, це рукола, звісно, чеснок, класика наша, гранат, волоські горіхи, насіння гарбуза, темний шоколад і цитрусові. Всі ці речі, які стимулюють оксид азоту, вони реально працюють і вони доступні кожному. Але це працює лише вдовгу, якщо ми до цього системно підходимо. Є ще одна мегадоступна можливість, ви, скоріш за все, про це бачили в інтернеті, реклама, можливо, хтось з вас навіть пробував це, вправи Кегеля. В 40-х роках був такий американський лікар, гінеколог Арнольд Кегель. Він розробив комплекс простих, доступних вправ, які допомагали утримувати витік, неконтрольований витік сечі. Досліджуючи вплив цих вправ на людину, Кегель побачив, що вони допомагають стимулювати і підтримувати рівень лібідо
відео на високому рівні. Я вам зараз розкажу про дуже прості вправи, але не дивлячись на те, що ці вправи є суперпростими і дієвими, Кегель побачив, що третина людей робить їх неправильно. Хтось замість того м'язу, який необхідно напружувати, напружує прес. Хтось напружує сідниці, хтось напружує внутрішню частину цих стегон. Треба напружувати один єдиний правильний м'яз, який от ви напружуєте, коли утримуєте процес сечовиділення. Все просто. От прямо зараз я можу робити вже ці вправи, я періодично реально їх роблю. Перша вправа. Ви на 3-5 секунд затримуєте, напружуєте там м'яз, я де зараз його напружив. 1, 2, 3, 4, 5. Розслабили. 1, 2, 3, 4, 5. І так робите десь 10 циклів. Друга вправа – це такі швидкі скорочення, такі імпульси. От робимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так десь мінімум 5 разів, тобто щоб загалом виходило десь 50, а бажано ще більше. Третя вправа – довге утримання, тобто ви напружуєте цей м'яз, от зараз його я напружу, на 10 секунд. От напружили 1, 2, 3, 4, 5, 6, а в цей момент їдете за кермом, наприклад, хопа, 10 секунд, відпустили. Почекали, знову 10 секунд, їдемо собі напружено, тримуємо. І чим більше, довше можете витримувати оце напруження, спочатку 10 секунд, 15, 20, 30, до хвилини дійдете, все, ви просто боженька будете. Але в цілому, насправді, проблема вирішується. Якщо вона не має якихось таких глибоких фізіологічних причин, а причини переважно в психології, в голові, вам треба бути відвертим з самим собою, визнати проблему, в чому вона полягає, зізнатися в собі і прикласти зусиль для того, щоб її вирішити. І починати можна з малого. Вправи Кегеля, про які я сказав, харчування, додати спорт. Якщо це не допомагає, окей. В чому проблема? Це гроші? Так давайте стратегію міняти. Це стосунки? Окей, коріння проблеми треба знайти і вирвати цю проблему з цим корінням. Якщо депресія, якщо втрата сенсу, апатія, виснаження, депресивний це стан, ангідонія тощо, це теж можна вирішувати. Отже, можливо, щось не сказав, окей, доповніть мене, але напишіть в коментарях свої думки, свої спостереження за собою, за знайомими, за іншими людьми. Я вам бажаю здоров'я, ментального і фізичного, носа не вішуємо, все можна і треба вирішити. І ми це з вами зробимо. Пока.